Я обожаю вдалок дня, и мы всегда ему на урок. Мене звуть Кікіна Олег Іванович, я працюю в Миколаївській загальноосвітній школі номер 57 імені Тараса Григоровича Шевченка. Я класний керівник 2-го Д-класу. У мене в класі 25 учнів, 19 дівчаток і 6 хлопчиків. Клас мій дуже активний, веселий, життєрадісний. Кожна дитина – це по-своєму особистість. Я стараюсь приділяти кожному побільше уваги, щоб ми жили однією веселою сім'єю. Рослина зібралась на поверхні. На поверхні землі у нас є стебло. Я навчався у сільській школі, і класним керівником у мене у середній школі був чоловік Василь Васильович. Це та людина, яка навчила мене не тільки шкільним предметам, а й ділилася своїм життєвим досвідом. У підлітковому віці це дуже необхідно для дитини, і ми могли приходити до нього і спілкуватися на різні теми, ставити будь-які запитання. І саме тоді я зрозумів, що вчителем може бути не тільки жінка, але й чоловік. Ми його сприймали за рідного батька. І зараз я так само, як і він, став вчителем. Вчителем свого 2-го класу. І також хочу передати знання і досвід життєвий для своїх дітей, щоб в майбутньому вони були великими людьми.